Проспект Героїв України, 4. 48 років тут функціонує Миколаївський палац спорту. Займаються у спорткомплексі вихованці обласної комунальної комплексної дитячо-юнацької спортшколи номер 1. У нас у школі 6 видів спорту. Це олімпійські види: боротьба, бокс, важка атлетика, веслування, футбол і кікбоксинг. У нашій школі 600 дітей. Всі види тренуються на цій базі. Миколаївський палац спорту підпорядкований Міністерству освіти і науки України. У зв'язку з ліквідацією центрального спортивного комплексу, який представляли 6 філій у різних областях України, 24 травня 2019 року майно палацу спорту передали в управління Чорноморського національного університету імені Петра Могили, а власником залишилось міністерство. Обласна комунальна комплексна дитячо-юнацька спортшкола номер 1 це приміщення орендувала. У будівлі протягом всього часу її експлуатації не робили капітальний ремонт. Ми самі там, де орендуємо, робили ремонт. У тих приміщеннях, у залі боксу, у залі боротьби, у залі важкої атлетики. І взагалі, по комплексу ми самі білили, фарбували і так далі. 24 лютого цього року вітер зірвав частину даху у будівлі Миколаївського палацу спорту. 1300 квадратних метрів приміщення затопило дощем. Коли йде дощ, весь дах фактично протікає, особливо по периметру всієї будівлі і на ребрах панелей. Для того, щоб збирати воду, ми зробили такі ящички. Потім витягаємо цю воду шлангами і виносимо в туалет або на вулицю. А так, в принципі, вода тече по всій залі. За 6,5 місяців ситуація з дахом не змінилася, його ніхто не відремонтував. 4 вересня у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили організували круглий стіл, на який запросили політиків, держслужбовців та представників громадськості. Ректор вищого навчального закладу Леонід Клименко пояснив, балансоутримувач не ремонтує підпорядковану будівлю, тому що студенти не займаються у зазначеному комплексі. Якщо ми будемо його експлуатувати і наші студенти зможуть там займатися спортом, тому що виходить так, що спортивна школа, яка сьогодні там окупувала повністю палац спорту, вона сидить як собака на сіні. Тому що басейн 2 роки вже не працює і можливості його запустити у спортивної школи немає. Тому що я розумію Васильєва, йому навіть не виділяють додаткові штати на утримання цього палацу спорту. Тому що у спортивної школи не може бути такий величезний штат на утримання таких колосальних площ. По всім нормам, навіть якщо там 600 дітей займається, їм 4 тисячі квадратних метрів абсолютно це забагато. Їм це не потрібно. Там можуть займатися спортом значно більше людей. Свою допомогу пропонувала громадська організація «Майбутнє Миколаєва». Її представник Андрій Стахурський сказав, можуть зробити капітальний ремонт своїми силами. Ректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили Леонід Клименко зауважив, це потрібно зробити на законних підставах. Я кажу, рятувати спортивний комплекс. Всі, перше питання. Друге питання, хто буде рятувати спортивний комплекс? Це друге вже питання. Ну, розумієте, так. Да. Друге питання. Ви хочете зробити дах, правильно? Беретеся за дах. Нема заперечень, так? Ви робите дах. Третє питання. Ви робите дах відповідно до законодавства. Втім, у Миколаївського палацу спорту може змінитися балансоутримувач. Перемовини щодо цього з Міністерством освіти і науки України веде Миколаївська обласна рада. Наша позиція зрозуміла. В ній розміщена наша ДЮСШ. Там 600 дітей займаються спортом. І ми логічно просимо, щоб ми отримали змогу ремонтувати його, вкладати кошти, призначати штат людей, які будуть займатися цим палацом спорту. Тому що, вибачте, сьогодні навіть прибиральниць там нема. І це питання так і зависло в повітрі, і ніхто не може надати на нього відповідь. Ректор Чорноморського національного університету імені Петра Могили Леонід Клименко каже, сумнівається у доцільності передачі об'єкта на баланс облради. Ви знаєте, скільки в місті, в області є таких гарячих точок, які необхідно вирішувати. Це і палац молоді, це і Надежда, це і шахматний клуб, це і аеропорт. Ну, стільки є об'єктів, які в Новому Бузі школа, які недобудовані, які руйнуються і на які потрібні кошти. Тобто я абсолютно не вірю, що з обласного, з місцевого бюджету знайдуться кошти
на от зараз за рік зробити палац спорту. Зараз що відбудеться? Якщо навіть зроблять дах, то це просто, як кажуть, залатали дірки. Голова обласної ради Вікторія Москаленко говорить, гроші на капітальний ремонт – справа часу, який потрібен на стандартну процедурну бюрократію. Це рішення сесії, це департамент фінансів, це вже процеси, які будуть після. І повірте, ну, ми працюємо та кожного дня з будь-яким об'єктом. У нас є об'єкти і шаховий клуб, у нас є і яхт-клуб, у нас лікарні. Тобто ми кожен об'єкт плануємо, реконструюємо. Це вже буде вирішувати депутатський корпус більшістю і пропозиції від обласної адміністрації. За словами Вікторії Москаленко, приблизно через місяць Миколаївський палац спорту стане обласною комунальною власністю. Залишилося дочекатися наказу від Міністерства освіти і науки та підписати акт прийому-передачі. А поки вирішується питання, кому належатиме аварійна затоплена будівля, маленькі боксери, кікбоксери та борці тренуються у спортивній залі, в яку не потрапила вода. І до кінця проблема відділка ліцом, назад спінкою. Володимир Степанов, Олександр Гресь, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.